один із найпопулярніших видів спорту в Івано-Франківську. В обласному центрі розпочинаються заняття для дітей із тхеквондо віком від 6 років, безкоштовно. Чи не найбільше пощастило мешканцям мікрорайону Пасічна? Адже саме тут обласний осередок Всеукраїнської асоціації спортсменів тхеквондо ITF проводитиме заняття для всіх бажаючих. Тхеквондо – це дуже такий хороший вид єдиноборств. Порівняно з іншими він йде як гімнастика, тому що він дуже яскравий. Хто був на змаганнях, бачив, видовищний вид спорту. Він і оздоровлює, він закаляє характер, він закаляє дух. І в першу чергу ми хочемо виховувати наших дітей патріотами нашої держави, нашої країни, щоб вони були сильні духом і достойними громадянами нашого міста. Соціальний проект реалізовують Івано-Франківська міськрада та місцевий осередок тхеквондистів. Сподіваються, цей вид спорту зацікавить маленьких івано-франківців. Зокрема, на канікулах дасть шанс, бодай частково, відволіктися від гаджетів, а ще відчути смак спортивних перемог. Спорт, в першу чергу, дозволить діткам більше часу бути в русі, підтримати фізичну форму. Спорт дозволяє і силу волі закаляє, і характер закаляє. Не всі стають професійними спортсменами, але впевнений, що більшість цих діток принаймні буде мати якусь ціль, буде на щось орієнтуватися і до чогось прагнути. А це, я думаю, це є також дуже важливо. Я думаю, що такі ідеї, як спортивний фактично табір для дітей, буде і в інших мікрорайонах нашого міста, тому що все-таки погода дозволяє це робити на відкритому повітрі, погода дозволяє це робити з дотриманням всіх вимог, і чому й би ні. Тренуватимуться діти окремими групами по 10 осіб, розподілять їх залежно від віку. На переконання тренерів, простора зала площею понад 200 квадратних метрів та потужна система вентиляції зроблять заняття спортом комфортним. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.